У двох лікувальних закладах Кропивницького відкрили відділення реабілітації. Це перша та п'ята поліклініки. Ремонт і оснащення здійснено за кошти Національної служби здоров'я України. В нових відділеннях витримано усі необхідні норми безбар'єрного простору. Місцеві спеціалісти стверджують, що за рівнем устаткування ці відділення – одні з кращих в Україні. Ефективність використання коштів проінспектував голова обласної військової адміністрації. Каже, наразі державне фінансування зосереджене на оборонних цілях, однак соціальні проєкти в регіоні теж реалізовуються. У зв'язку з війною кількість пацієнтів, які потребують реабілітації фізичної, це в рази збільшується, і мати таке обладнання – це добре. Ми бачимо вже, як воно працює, введене в експлуатацію, проведені навчальні курси для медперсоналу, тому що необхідно освоїти роботу на цій техніці.